У жовтні 2025-го наш цифровий світ просто зупинився. І не один раз, а двічі. Уявіть собі, настала повна темрява. Так от, це наш спеціальний звіт про те, що ж насправді сталося. Ми розберемося, які були наслідки цих двох збоїв, що йшли один за одним. Хто постраждав найбільше, які сервіси відмовили. Давайте подивимося, як звичайні люди і цілі корпорації пережили, такий собі маленький цифровий апокаліпсис. Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Спочатку поговоримо про соціальний збій, тобто АВС. Потім перейдемо до корпоративного колапсу, це вже про Азур. Далі, яка ціна цього всього? І наостанок, найважливіше, наша велика цифрова залежність. Можна сказати, це така собі драма у двох діях. І кожна з них, вона показує, наскільки все це насправді крихке. Отже, частина перша. Соціальний збій від AWS. Давайте повернемося у той понеділок, 20 жовтня. День, коли споживчий інтернет, яким ми його знаємо, просто зник. Мільйони людей раптом опинилися відрізаними від світу. Звичне життя, просто встало на паузу. І що ж це означало на практиці? По-перше, комунікація та розваги – все, офлайн. Соціальні мережі на кшталт Snapchat просто згасли. Хотіли подивитися Netflix? Недоступно. А що з роботою? Такі інструменти, як Slack і Zoom, теж перестали працювати. А це означало, що вся віддалена робота зупинилася. Уявіть собі, ті цифрові простори, де ми спілкуємось, працюємо, відпочиваємо, вони просто випарувались. Але, знаєте, це було не просто про соцмережі. Проблема виявилася набагато глибшою. Фінанси, розумні будинки – все посипалося. Платіжні додатки, як от Venmo, просто відмовили і грошові потоки зупинилися. А вдома пристрої розумного дому, включно з Alexa та Ring, перестали реагувати. Навіть великі банки та авіакомпанії почали повідомляти про збої. Це вже не просто незручність, це була цілком реальна проблема. І знаєте, одна цитата з нігерійських новин TVC News чудово підсумовує той загальний настрій. Ми просто стали свідками того, як багато наших улюблених застосунків не працювали. Це ідеально передає те відчуття безпорадності. Це був не просто якийсь там технічний збій. Ні, це був справжній колапс звичного для нас способу життя. Думали, це все? На жаль, ні. Це був лише початок. Рівно через 9 днів стався другий удар. І він виявився, набагато потужнішим. Цього разу під прицілом опинилася сама основа глобальної економіки та інфраструктури. І що ж стало причиною? Цікаво, що це була не якась хакерська атака. Ні, всього-навсього ненавмисна зміна конфігурації. Помилка в Azure Front Door, це така ключова глобальна мережа, спричинила просто каскад збоїв у всій системі. Уявіть, одна маленька помилка, а наслідки – глобальний параліч. Саме це й сталося. І ось тут ми бачимо, як глобальне робоче місце буквально зупинилося. Наслідки для бізнесу були, просто миттєвими і руйнівними. Мільйони працівників виявилися заблокованими, вони не могли потрапити до своїх цифрових офісів і, відповідно, просто не могли працювати. Що саме відключилося? По суті, все. Весь пакет Microsoft 365, Outlook, Teams, Excel, служби ідентифікації, як Entra ID, тобто навіть залогінитися було неможливо. Сервіси для нарахування зарплати, освітні інструменти – все лягло. Для мільйонів людей по всьому світу робочий день, можна сказати, закінчився, так і не почавшись. І, звісно, це не могло обмежитись лише віртуальним світом. Цей цифровий шторм дуже швидко перекинувся на реальне життя. Подорожі, роздрібна торгівля – все було паралізовано. Подивіться на цей список. Авіакомпанія Alaska Airlines, Hawaiian Airlines, їхні сайти та системи реєстрації просто перестали працювати. У роздрібній торгівлі проблеми виникли у Starbucks, Costco. Навіть телеком-гіганти, як AT&T та Vodafone, повідомили про збої. Це був справжній хаос. Люди застрягали в аеропортах, магазини не могли обслуговувати клієнтів. Це вже не жарти. І от ця діаграма, вона дуже наочно все показує. Це не був просто збій якихось там офісних програм. Ні. Постраждало все. Корпоративний сектор через Microsoft 365, звісно. Подорожі, авіакомпанії, роздрібна торгівля, Starbucks, Costco. І навіть розваги, Xbox, Minecraft. Удар прийшовся майже по кожному сектору економіки. Добре, з наслідками розібралися. А тепер давайте поговоримо про гроші. Яка ціна такого збою? Скільки взагалі коштує, коли світова економіка зупиняється хоча б на 8 годин? Ось вам питання на подумати. Яка реальна вартість глобального цифрового відключення?
Відповідь просто приголомшує. 16 мільярдів доларів – це орієнтовна вартість того 8-годинного збою Azure. І треба розуміти, звідки така цифра. Це ж не тільки прямі збитки компаній, це і втрачена продуктивність мільйонів людей і, звісно, величезна шкода для репутації. Тобто це було щось значно більше, ніж просто технічний збій. Це був справжній глобальний економічний шок. І, знаєте, це був дуже-дуже дорогий урок для всіх нас. Отже, після всього цього хаосу, що ми маємо? Що ці збої розкрили про наш сучасний світ? Давайте спробуємо підсумувати. Давайте просто порівняємо ці два збої, щоб зрозуміти повний масштаб. Збій AWS 20 жовтня – це був збій споживчого інтернету. Він вдарив по нашому соціальному життю, розвагах, особистих фінансах. І відчувався, як така собі особиста незручність. А от збій Azure 29 жовтня – це вже зовсім інша історія. Це був збій корпоративної та інфраструктурної основи. Він паралізував глобальний бізнес, подорожі, торгівлю і відчувався вже не як незручність, а як справжній суспільний параліч. І ось головний висновок. Всього за один тиждень дві події показали, наскільки світ тотально залежить від жменьки хмарних сервісів. Подумайте самі. Від неможливості відправити повідомлення в соцмережі до повністю паралізованих аеропортів, від мовчазних розумних колонок у нас вдома до зупинки цілих корпорацій. Все наше життя, виявляється, тримається на сервісах буквально кількох компаній. І ось ця цитата зі звіту про стратегічний аналіз, як на мене, ставить крапку в цій історії. Стійкість – це вже не технічна функція, а основний принцип корпоративного управління та суспільного обов'язку. Тобто, це вже не просто завдання для інженерів, це відповідальність на рівні суспільства та урядів. Тож, події жовтня 2025-го залишають нас із дуже непростим питанням. Наш світ стає все більш і більш взаємопов'язаним. Але що ми насправді будуємо? Стійке цифрове суспільство? Чи, може, навпаки, надзвичайно крихку архітектуру, яка просто чекає на свій наступний неминучий колапс? Подумайте про це.